10 година за київським часом. Унікальна людина. Радіопроект Володимира Ісаєва та Рівненської обласної наукової бібліотеки. Добрий ранок, друзі. Тоді Петру було лише 7 років. Бавився біля дороги, відчув сильний удар і ніби провалився в темну безодню. Черепно-мозкова травма, переломано 12 ребер, амнезія, розірвані легені та печінка, відкриті переломи лівої ключиці, а ще хірурги видалили травмовану селезінку. Так записано в історії хвороби. Петре, вітаю тебе. Чи я все правильно назвав, чи ні? Доброго ранку. Ну, згадуючи той страшний час, то там ще було досить багато травм. Це і перелом, знову ж таки, був подвійний перелом лівої руки. Ось, було дуже велика травма хребта з защемленням нейронів головного мозку. Відповідно, були дуже побиті, не переломані, але були побиті ноги. І що мені з часами, з руками, воно дуже, як то кажуть, важко давалося в житті. Ну і досить тривалий час, як то кажуть, проходила ця вся реабілітація. Отож, знайомтесь, Петро Велінець, керівник школи козацьких єдиноборств, викладач Міжнародного економіко-гуманітарного університету. І унікальна людина, яка зробила себе сама. До речі, Петре, коли сталася ота трагедія на дорозі, хто тебе транспортував до лікарні? Наскільки я пам'ятаю, то в цей час не чекали швидку допомогу, тому що, ну, якби досить багато було крові і всього. І відповідно їхав сусід, він працював в міліції. Сусід міліцейським УАЗіком. Ось вони, якби мене положили десь в машину і повезли вже в лікарню. В лікарні ти пролежав щонайменше півроку, чи більше, чи менше? Ну, десь приблизно в такому часі. Ось, наскільки пам'ятаю, то проводили оперування, проводили не місцеві лікарі, а в той час в Рівному, саме в місті Рівне, була комісія зі Львова, комісія по Чорнобилю, ось, з інституту. І вони якби почули про такий випадок, гвинтокрилом прилетіли в Дубровицю, швиденько мене прооперували під наглядом місцевого хірурга і полетіли собі далі. А сказали, якщо там на третій день прокинеться, то буде жити. Якби ось так починалося моє друге життя. Ну, я так розумію, на третій день прокинувся, так? Тобто це практично 3 дні ти був... На третій день я не прокинувся, скажу чесно, бо зі слів моєї покійної мами, на третій день я тільки по-важкому сходив. Ось, але лікарі сказали, якщо вже запрацював кишечник, то каже, він буде жити, але я ще був в комі. Я от коли озвучував перелік отих проблем, які сталися після тієї дорожньо-транспортної пригоди. Мені навіть важко було уявити, що, як можна вижити в такій ситуації. А ти не просто вижив, ти знайшов в собі сили стати Петром Велінцем, яким наразі захоплюється весь світ. Що для тебе було метою в той момент? Який для тебе був стимул для того, щоб боротися за життя, для того, щоб стати отаким? Чи ти просто якби от ставив перед собою якісь поетапно цілі для того, щоб піднятися от до таких вершин? Ну, ви знаєте, що якби про такі вершини чи не вершини, про таке життя, я, напевно, навіть і не думав, і не гадав. Щоб сказати не мріяв, не буду обманювати, тому що якби завдяки моїм мріям ось я фактично і став на ноги. Лежачи вже вдома, після лікарні мене привезли додому, і коли я був вдома, лежачи паралізованим, я просто дивився на всіх своїх друзів здорових. Я не бачив хворих дітей, я не бачив дітей, які були в такому стані, як і я. Ось, і якби я розумів, що всі ходять, значить я можу ходити. Я просто дивився на їх, я просто хотів бути схожим на всіх інших своїх друзів. Коли я почав ходити, наприклад, вже потім пройшов час,
Або навіть коли ти лежиш, я пам'ятаю, от прилежиш в ліжку, це початок 90-х років. Ось, ну тоді фільми були тільки про голівудських акторів, оцих там Ван Дам, Джекі Чан, всі ці моменти. І ви розумієте про цих акторів, як вони рухаються в цьому на сцені, як вони рухаються поза кадром. І ось коли ти лежиш, ти не можеш рухатися, але силою думки ти включаєш нейрони головного мозку, де в твоїх мріях ти там так само змагаєшся з тими акторами. Ось, і ви знаєте, що саме це психологічний настрій, тобто як ти включаєш свої думки, саме думка вона керує твоїм всім загальним процесом. Ну і якби в майбутньому так сталося, що вже коли я почав ходити, коли я почав поступово чимось там займатися, ось, були, звичайно, і певні негативні там чинники в житті, ось, але більше я присвячував своє життя, свій повсякденний чи вільний час від, там, від навчання, я присвячував спорту. Я постійно чимось займався. Але, ну, ніхто не вірив в тій ситуації, що після таких травм Петро зможе ходити, навіть лікарі, так чи ні? Так. Так. А про заняття спортом чи якимось різновидом бойового мистецтва не могло взагалі бути мови. А як тобі вдалося поставити себе на ноги? За рахунок яких прав? Що ти почав робити? Чи хто тобі допомагав? Чи хто тебе надихнув? Ну, сам як на ноги ставав, то я пам'ятаю цей процес, що, наприклад, от мені пророкували інвалідний візок, ось, і досить багато грошей йшло на лікування. Ви розумієте, що в 90-х роках достати інвалідний візок – це було досить складно. Я вже пам'ятаю, коли я займався інвалідами, навіть на початку 2000-х років, це теж було зовсім нелегко, але я вже своїми силами шукав і допомагав там іншим людям, яким це було потрібно. Ось. Тому про те, що в моїй сім'ї мав бути там інвалідний візок для мене, то про те й не було мови за рахунок того, що не було коштів. Бо батьки мало того, що віддали багато грошей за операції, за все це лікування в лікарні, то потім ще так само роками вони підтримали мій фізичний стан вдома. І це було досить тяжко, я пам'ятаю ці роки, якби, ну, не хочеться згадувати про ті негативні всі моменти. Ось. І тим не менше, будучи вдома, спочатку там вони сиділи зі мною, але ж потім треба всім працювати. Старший брат, сестра навчалися в школі, вже в старших класах. Ось. І ось як зараз пам'ятаю, там, я залишаюсь вдома, півдня я лежу там, на дивані, дивлюсь телевізор. І вони вже приходять з школи. Тобто ти не міг рухатись взагалі, чи якось, чи повзав? Ні, руками я міг. На руках все. Пересувався? Руки мене були здорові. У мене була просто травма хребта, саме де машина вдарила в поперек, і мене якби хребет в другу сторону вигнувся. І це було, ну лікарі сказали тоді, що з такою травмою він ходити не буде, тому що тут оперативне втручання, ну ніяк. З теперішніми технологіями там вставляють якісь такі сучасні титанові імплантанти, які, ну, наприклад, вирівнюють хребет. А в мене такий стан був, що тоді вони не знали, як це зробити, і сказали, що оперативне втручання ми таки не зробимо для нього. Місцеві костовправи десь мене возили, то говорили, що тут без оперативного втручання нічого не зробиш. І отак всі розводили руками. А як же сталося тоді от таке диво? Чи, ну, це не диво, чи це титанічна праця над собою? Я думаю, що це і диво, як то кажуть Господні, тому що завжди була віра, завжди була, як то кажуть, молитви до Господа. Ось, і тим не менше було бажання бути разом з усіма. І коли моя сестра прийшла з школи, вечором збиралася там до своєї подружки на день народження, сидить біля дзеркала, ну, відповідно, вона якби до мене повернулася ніби задом, ніби боком, я не бачу в дзеркалі її обличчя, не бачу, що вона робить. Я лежу і питаю, що ти робиш? Звичайно, до цього мене було дуже багато там спроб ходити, але не вийшло. Ось. І тут сестра каже: "А ти підійди і подивись". Ну, вже знаєте, це вже пройшов там, не знаю, який там час, вже рік часу після того всього пройшло. Вона каже: "Підійди і подивися". І я легенько підіймаюся з дивану і починаю йти. Ну, тримаюся рукою за. Ти усвідомив ту мить, що ти зробив? Ну, ні, не усвідомив. Це просто такий от рефлекторний. Вона просто був, сказала, підійди, подивися, я думаю, я от підійду. І встаю, тримаюся, пам'ятаю, як зараз з дивана, за крісло тримаюся. Вона так маже помаду і таким темпом, знаєте, розвертається здивованим обличчям. Боже, братику, ти йдеш. Я пускаю руки і якби, ну, вже падаю на неї. Ну, бо вже якби усвідомив, що я став на ноги. І після того, якби вона мене тримає, давай ще раз. І я почав йти отак. Силою думки, силою волі своєї почав іти. І мені одразу схотілося показати всьому світу, що я хожу. І ми йдемо, а я знаю, що за вікном сусіди картоплю копали. А там мої два товариші, які постійно мене підтримали після школи, там все, Паша і Діма. Я таки підходжу до вікна, кажу, тьотя Лариса, кажу, ти дивіться, я хожу. Тебе хтось за ноги тримає? Сестра стоїть руки тримає, ні, він сам. Ну, цей такий момент, я пам'ятаю. Але ж ти ще відтискався від підлоги. Як? В тебе все тіло було поломане, боліло.
Це було пізніше. Це було пізніше, так. Про ці всі моменти, так як я розповідав, що були ноги не були не переломані, а вони були побиті просто, внутрішні тріщини. І ви знаєте, кажуть, там, де ламається рука чи нога, і вона зростається, то в тому місці вона другий раз не ламається, тому що наростує хрящ, і нога там стає вдвічі сильнішою, крепшою. Ось. І в мене не було, ну, там, де були переломи, не позживалося, було все файно. А от ноги були побиті, і ці мікротріщини, вони постійно під якби атмосферним цим тиском, який міняється, наприклад, восени і навесні, в мене постійно викручували ноги. Мені так крутило, що я просто брав в руки, в рота брав рушника і гриз його від болі. Батьки вже не знали, що робити там. Ну, взагалі, просто я закривався в кімнаті і стогнав, мучився, бо мені дуже боляче було. Я розумів, що моя покійна мама не могла на це дивитися, я просто закривався в кімнаті. А потім поступово-поступово мій старший брат, він теж був таким постійно спортсменом, ось, і він мене постійно стимулював, що давай щось робити, скільки я можу тебе захищати, ти вже там, ну, вже роки пройшли, досить там тобі бути таким кволим, давай щось роби. І потім одного разу вже сестра приїхала з заробітків з Ростова, привезла хлопця, якби нареченого свого знайомити. І вони почали з мене там як, трошки якби знущатися, жартувати. Я не розуміючи того, вони так познущалися, що я разів 20 чи 25 віджався від підлоги, це за кілька підходів. Ось. І на другий день, коли я проснувся, то в мене, ну, знаєте, боліли м'язи. Я зробив першу таку фізичну вправу, бо я до того взагалі нічого такого не робив, крім там, ну, підйому руками, щоб з ліжка чи з дивана встати. Ось. А тут мені почали боліти, знаєте, навколо ребер оці міжреберні м'язи, живіт почав боліти, бо то ж відтискався. А я розумію, що це не кістки болять, тому що до цього часу постійно боліли кістки, коли вони викручують, коли оце період такий. І ти зробив для себе якийсь висновок? Велика сирість, да, звичайно. І я собі так подумав, це цікаво, ця біль трошки легша, ніж, ну, ніж біль кісток. Бо знаєте, коли кістка болить, то вона ж чіпає в глибину, як то кажуть, головного мозку. А м'язи, коли болять, це така місцева біль. І вона такою йде, якби крепатурою такою. Я собі зрозумів, це цікаво. І я так якось, ну, потім трошки пережив той час, і потім починаю просто відтискатися. А до цього всього я дуже часто хворів. Будь-які віруси, будь-які хвороби. У мене був дуже знесилений організм і якби дуже понижений гемоглобін через те, що, ну, якби донорська кров мені була. Ось. І коли я почав відтискатися, я почав якби трошки ставати міцнішим не тільки фізично, а й всередині. Тобто мій організм почав відштовхувати оці всі хвороби, якісь там віруси. Я почав якби зрозумів, що якби перестав хворіти там певний період часу. Десь забувся, наприклад, чи весна прийшла, чи літо, десь загрався, раз-два, десь чи простудився, чи десь там ноги, все, знову насмарк. І я пам'ятаю, вже там, не знаю, це вже роки проходили, аналізую, коли я не займаюся спортом, починаю хворіти. Тільки коли я починаю займатися спортом, я нічим не хворію. І я для себе поставив такий от процес. Як зараз пам'ятаю, в своєму в селі, там, де ми жили, я в садку від брата, брат вже в армію пішов в той час, все. І я собі взяв гантелі, якісь там від нього були, якусь там гирю, дерев'яну палку, де накинув якісь там два колеса від тачки, зробив якусь штангу, якусь лавочку таку, турніка, якийсь мішок тирсою набив чи піском, що то можна було бити як боксерський мішок. І от таким темпом, якби це був перший мій спортзал. На вулиці. Петре, але ж у тебе була проблема, серйозна проблема з хребтом. Я знаю, що позбутися такої проблеми непросто. А в попередній розмові ти мені сказав, коли ти вступив навчатися до інституту, якийсь хлопець тебе просто-напросто зацікавив чи переконав, що тобі варто качати прес. І ти почав серйозно займатися качанням преса. Навіщо? І що це дало для тебе? Ви знаєте, що не прес. Ну, трошки, можливо, ви помилилися. Ось, щодо того, що я не міг, ну, дійсно була проблема з хребтом, то було таке, що мені не можна було нічого важкого піднімати. Ось. І та сама гиря, навіть 16 кілограм, я ніколи її не піднімав вище голови. Тобто я її просто нагинався, наприклад, тягнув до живота, наприклад, як трицепси займав, лежачу положення. Ось, і тим не менше,
Я нічого вдома не робив. Мені не давали в руки ні сапку, ні там копачку, ні лопату, тому що це все було якби, ну, якби навантаження на хребет. І відповідно, я взагалі я от ріс, я нічого не робив. Мої всі працюють в полі, а я не роблю, якби, бо для мене це було досить тяжко, і батьки переживали, щоб я не повернувся знову в той самий стан. І фактично до, там, до 15-16 років я нічого такого важкого і не робив в своєму житті. І по господарству нічого такого. Ріс таким, знаєте, і кажуть, знаєте, без роботи людина ким може вирости. Трошки я був таким же, ну, поведінка в мене була незадовільна, скажімо так. Mm-hmm. Ось. І коли я вже поступив до університету в 2000 році, в мене так просто випадково сталося, самого високого хлопця вибрали старостою групи. Ось, він такий був високий, худий. Ми всі десь збиралися посидіти, відмітити, що нам взяли перший залік чи екзамен комусь кафе. А він, я на тренування. Я такий, оп, а яке це тренування? Я раз, як кажуть, падаю йому на хвіст, їду з ним додому. Тож, паново, заходимо, поїли, він якось там випив коктейлю свого протеїнового, і йдемо до нього в спортзал. Заходимо, міський будинок культури, старий, як то кажуть, ні, там нічого не працює, все закрито. Він відкриває, заходимо в кімнату, і там все своїми руками. Я як побачив, і це було якби для мене поштовхом, бо я розумів, що я не можу, я не маю тих грошей, щоб купити круті тренажери. Ось, але як зробити, що зробити, можливо, не вийде. Але коли я побачив, що в цього хлопця все зроблено своїми руками, і він каже, що це ми зробили своїм братом, я зрозумів, що це моє майбутнє. Mm-hmm. Ми з ним позаймалися, він мені розповів про деякі процеси. Одне тренування я з ним тоді провів, якби я вже був тоді більш-менш загартований в певних процесах. Ось. Але він мені розкрив кілька секретів, як правильно там нарощувати м'ясо. А мені саме і один із секретів – це зміцнення м'язевого корсету, яке необхідно, так? В чому для суть мене, полягає? Для мене необхідно було зміцнення м'язевого корсету для того, що от саме перелом кісток, і коли от переміна клімату йде, такі от з цими атмосферними, як то кажуть, середовищем. Тому в мене в місцях переломів, якби, знаєте, кістки розходилися. От, і оці саме моменти, коли вони розходяться, вони дуже, мені дуже було боляче. Якби, боліло не просто там від перелому, а боліло, що воно просто викручувало ноги, викручувало руки. Ось. І я розумів, що мені треба наростити м'язи. Mm-hmm. М'язи будуть ззовні, мене якби зміцнювати ту кістку з усіх сторін, і мені буде набагато легше. От я собі так, ну знаєте, десь почитав, десь подивився, зрозумів собі анатомію, і так треба зробити. Цей хлопець, його звати Саша Олександр, він мені це діло показав. Я поїхав додому, і за досить короткий термін часу я щось збільшив масу свого тіла на 15 кілограм. Я почав, саме головне, мій батько здивувався, я почав їсти сало. Бо я до того, ти відчув потребу, організм почав вимагати. Бо до того, знаєте, от через видалення селезінки, там певні травми внутрішніх органів, в мене була повна дієта, і я не міг їсти. У мене було порушення обміну речовин, і я не міг їсти всього. Я там цибулю там, зажарку викидав із супа чи з борща. Я не міг їсти нічого жирного, сала, там, масла, наприклад, теж не хотів. Так я хотілося сухеньке щось їсти, такі дієтичні всі продукти. Ну, я, знаєте, ходив такий от, чуть-чуть загартований цього. А потім, коли я почав займатися за методикою цього свого товариша Олександра, я почав, ну, а питаю, він же ж якби розкачався, такі м'язи великі, все, і я розумію, що він п'є протеїновий коктейль. Mm-hmm. А коштує, як зараз пам'ятаю, там пачка коштувала до 150 гривень. Тобто про те можна було і не мріяти там в тій ситуації. Батька так. Зарплата 90 гривень в місяць була, той купляв коктейлі по 120. Ось. І я кажу, а чим замінити? А він каже, ти ж в селі живеш? Кажу, так. У тебе ж сало є, цибуля є, яблука теж, ну, тобто, вітамін С. Найкращий протеїн. Вітамін С, вітамін, цей, вітамін С, вітамін яблука, як то кажуть, все, і плюс сало – це енергетичний продукт. Тобі, каже, вистачить енергії, каже, на всю, на весь процес роботи. Я приїжджаю додому, звичайно, маленькими дозами. Так як сало для мене було жирне, я додавав постійно цей кетчуп купляв. З кетчупом. Помазовую кетчупом. І так сало, цибуля і яблука. Ну, і я почав харчуватися тоді набагато більше, ніж я від того мав. Тобто, якщо я там харчувався три рази. Ти працював, організм, звичайно, витрачав калорії. Я почав харчуватися мінімум 5 разів, так, звичайно. Ось. І за зимовий період, так, лютий, березень, я набрав 15 кілограмів, то м'язової тукать маси. Петре, перенесімося тепер у 2011 рік. Отак ніби раптово, але я зараз поясню, чому нашим глядачам і радіослухачам. 2011 рік – міжнародний фестиваль нетрадиційних видів мистецтв. І на цьому фестивалі Петра Валінця визнали козаком
характерником року. А його майстер-класи збирали найбільшу аудиторію. Він учив охочих ходити босоніж по битому склу, по розпеченому вугіллю і навіть танцював гопака на розпеченому вугіллі. Чи дехто із тих, хто хотів навчитися, вони долучалися до такого танцю чи ні? Ви знаєте, що з важкістю згадую цей рік, тому що, чесно кажучи, вже за період АТО вже три рази в АТО, такою побував. Uh-huh. Ось, але тим не менше, пам'ятаю, цей фестиваль було під патронатом першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука. Ось, і там було щось тиждень часу проходив цей фестиваль. Я з'їхався зі своїми козаками, ми стояли табором. Ось, і якби виступаючи тих кілька днів, на останній день, в неділю, був фінал. І якби... можна сказати, що зібралися козаки-характерники, які показували своє мистецтво, свою, як то кажуть, майстерність, свої майстер-класи. Як не дивно, але я тоді змагався. Зараз так само його знають одним із таких досить великих людей. Характерник, Волх його називають, це Володимир Халашня. Ось, і спаку він виступив. А потім я виступав, бо так як він вже доросла людина, все, він був вже визнаний майстром. А потім я зі своїми дітками виступав. І можна сказати, що ми показували фактично майже одні і ті самі практики козацького характерництва. Ось, фактично вони ж і поєднані на тому всьому. Чому визнали мене? Тому що він виступав з дорослими людьми, а я виступав з малолітніми дітьми. Від 7 і там до 15 років. І діти танцювали по розпеченому вугіллю? Звичайно. Як можна дитину, я не скажу змусити, та як можна зацікавити її танцювати чи бодай ходити по розпеченому вугіллю? Діти стрибали, наприклад, стрибали з висоти там на шкло, там пробігали по цьому розпеченому вугіллю. Ось, дійсно, я вам скажу дійсно, що якщо зробити над собою, звичайно, твоя думка, твоя сила волі, ти завжди знаєш, що ти зможеш. І якщо я знаю, що я це зроблю, то я це буду робити. Для мене немає такого слова, що такого немає, чи неможливо, чи що. Я завжди йду вперед. А от я вважаю, дякувати Богу, що має такий дар, виховувати дітей, оце і є складно. Тому що діти, вони ще перш за все малі, вони ще певного теж там щось розуміють чи не розуміють. І якби я їм закладаю оцей потенціал, що вони йдуть вперед, і нема ніякого негативу, вони тільки набираються досвіду хорошого. І тут, тобто вони ще не мають того страху, так? Чи доросла людина може собі домалювати, нафантазувати стільки, що їй набагато страшніше та ступити, зробити перший крок? Але знову ж таки, з дорослою людиною легше працювати, бо вона розуміє багато все. Угу. А от з дитинкою, вона не розуміє, вона не має страху, але знову ж таки, їй треба правильно це показати. Розумієте? Тобто правильно треба зробити приклад. І тим не менше, я біля себе завжди гуртую дуже багато дітей, які показували такі процеси. Ось і на тому фестивалі, знову ж таки, коли в Холошні робили дорослі люди, то були просто аплодисменти. А ось коли в мене робили то все те саме, що робив Холошня, робив я з дітками малолітніми, то там просто всі зривали, як то кажуть, досить такими гучними оплесками, аплодисментами і кричали «Браво, браво, браво». Петра, це ж на цьому фестивалі ти теж показував такий трюк, коли мечем розрубували на твоєму животі банана? Ні, було пізніше. Це було пізніше. Я вважаю, що це така досить досконала практика, яка веде за собою трошки підготовки свого не тіла, а саме духу. А розкажи, в чому суть полягає от цього трюку такого? Тобто ти лежиш, тобі на живіт кладуть банан і... Не один банан. Зазвичай практика виглядає так, щоб людям продемонструвати гостроту шаблі або меча. В мене там є різна зброя, і мечі, і шаблі. Зазвичай я показую це мечем, тому що він з двох сторін гострий. І відповідно, коли стає один чоловік, я йому ставлю в руки банан. Один, він тримає його на витягнутій руці, і я з великими махами починаю цей банан дробити на салат, образно скажучи, такими дрібними тоненькими шматочками. Це небезпечно тим, що можна, як кажуть, не попасти відрубати чоловіку руку чи пальця. Ось, але ще такого, слава Богу, не було. Робимо такий трюк. Люди вже дивуються, вже є такий інтерес, всі аплодисменти дають. Ось, і після того я даю меч.
в руки або шаблю в руки там, цьому чоловікові. Звичайно, це не є проста людина. Тобто це не будь-який чоловік. Це так? Вже це людина, яка в мене мінімум пройшла інструктаж. Ми не скажемо, що він це вже робив одного разу, ось, але він, як в мене, ну, скажімо так, що він має пройти інструктаж певний. Ось, як правильно присісти, як правильно поставити, в якому положенні вдарити і тому подібне. Б'є з усієї сили чи ні? Звичайно, з усієї так. сили. Меч не має зупинитися в якомусь моменті на банані чи на животі, тому що це ти мені показував, перепрошую, показував того меча. Це гострий меч. Я розумію, якщо вдарити з усієї сили, то він перерубає будь-що. Чому цього не стається під час от такого трюку? Ви знаєте, що чому секрет? Тут секрет простий. Я завжди говорю, що коли от люди дивуються, як так може бути, там, як от в Америці я зробив в Чикаго на фестивалі такий трюк, то в мене ще після фестивалю цілий тиждень люди в месенджері писали свої коментарі, і все такі от фрази я запам'ятав: ви порушуєте всі закони фізики. Так? Ось. Ну, це не я порушую, це колись наші козаки-характерники заложили цей, як то кажуть, елемент. Ось. Ну і тим не менше, в чому полягає сам секрет цієї роботи? Ну, не просто, що там взяв, видихнув, вдихнув, ось, але, ну, тобто, треба настроїтися, ти лягаєш на скло, при цьому твоє тіло вже розслаблене, бо на скло ти не ляжеш, коли тобі тіло буде, ну, досить таки напружене, угу. Треба розслабитись, щоб шкіра облягла кожне бите скло, яке напівкругле від бутилки, як то кажуть, розбите, ось, і тим не менше, в цьому напрямку, коли ти лягаєш, потім треба зігнути ноги, щоб розслабити нижні м'язи живота, наприклад. Ось, і лежиш, бачиш, як іде удар меча або шаблі, він має проходити горизонтально, бо зазвичай, коли б'ється, то виноситься кінчик вперед, і цим самим ми можемо порізати при виносенні. Треба провести інструктаж тому, хто рубає, щоб він просто горизонтально вдарив. Тобто рівномірно до положення тіла. Добре, провести інструктаж можна. Але як це виконати от так, щоб то бездоганно? Щоб в той останній момент, це ж частка секунди лише триває, так, цей весь трюк. Щоб це от не, ну, ну, людина не схибила, бо це можуть бути, ну, фатальні наслідки. Ну, наприклад, от як, ну, візьмемо останній елемент, коли я був в Чикаго, виступав на фестивалі до Дня Незалежності України 25 uh-huh. серпня, Чикаго Евеню, це центр міста, даунтаун. Ось, і якби я виступав з американськими дітками, це дітки наших українців, які вже живуть тривалий час в Америці. І батьки тих дітей мені асистували. Тобто один із батьків там кувалдою розбивав на мені блоки, ось, він має свою компанію будівельну, то якби я йому довірив кувалду в руки. А другий, тато, його готував чи ні? Чи інструктаж провів? Інструктаж провів, кувалдою легше працювати. Ось. Легше, то, щоб наші глядачі і слухачі зрозуміли, ти лежав і на животі лежали ці блоки у тебе, і він бив практично по... Ситуація, що я ще в повітрі лежав, так. Голова на стільчику, ноги теж на стільчику, а сам живіт і спина, як рахується в повітрі. Угу. Ось, ну, тут же працює прес. А другий тато, він трокіст, до речі, рівненський сам, з Рівного родом, ось, але він, ну, якби я не те, що побоявся, я зрозумів, що він такого не зробить, ось, але його син виступав разом зі мною, тобто він тренувався в мене. І я довірив, як то кажуть, своє тіло другому товаришу. Він є американець, його жінка українка, але він є роджений в Америці повністю, і, як то кажуть, з самого початку. І він сам займався бойовими мистецтвами. Тобто він працював з катаною, але він займався, якщо я пам'ятаю, здається, кіокушінкай. Ось. І він в руках тримав катану. Спаку я взяв катану, думаю, щоб йому було зручніше, але потім думаю, ні, щось буде неправильно. Давай краще шаблю. Ось, і розказав йому. Тобто я зрозумів, що він спортсмен, що він займається бойовим мистецтвом. Я його відчув, що от він зробить так, як треба. Але я вам скажу, я йому інструктаж провів. Він мовчки був, він працює медбратом в Чикаго, в якійсь там госпіталі. Ось, і я вам скажу, після самого виступу, коли ми вже прийшли, то він ще півгодини, покажи живота. Він дивувався, він каже, я був мокрий, каже.
Я такий мокрий був, я так переживав. Кажу, не можна було пускати цей страх. А ти? Переживав. Ти переживав чи ні? Чому я маю переживати? Ні? Якщо я буду переживати, то це пускає страх в організм. Петре, а за стільки ти вже багато разів виконуєш цей трюк. Ніколи не було, щоб залишався якийсь слід на животі після такого удару? Чи все-таки було? Слід залишається завжди, тому що це гострий предмет, великий, і з усього, як то кажуть, з усією силою він вдаряє по животу. По дуже м'яким частинам, як то кажуть, при повному розслабленні. І просто залишається такий тоненька така нитка синя. Тобто синець. Синець від удара. І, скажу чесно, це коли цей товариш американець бив, то він трошки мене поцарапав. Із-за того, що він переживав сильно. Тут не можна переживати. Я йому інструктаж проводив, що він має все. Він мені показував, що він якби, ну, не переживає, все добре, але він такий був, знаєте, щепив зуби, і все пройшло. Ну, тобто, ще я, щоб зрозумів, в момент, коли оця шабля опускається, має торкнутися банана, ти маєш видихнути, так? Для того, щоб воно спружинило, як гума. Ну, в цей момент просто, якби, от коли він там такий простий елемент робиться, він тримає шаблю, наприклад, над бананами. Це в'язка бананів, як мінімум має бути там бананів 4-5, наприклад, в в'язці, щоб це було якби видовищно, перед усе, і щоб було що рубати. Ось. І щоб було що перерубати. А не так, одного перерубав, а два залишились на мечі. Налезено. Бувають такі елементи. Ось. Тому, коли він рубає, то тут не те, що треба зловити видих, а просто він піднімає. Ну, інструктаж такий, що один, потім два, три. На третій раз він рубає. І я розумію, що один, два, і коли він піднімає на два, на третій раз піднімає вже рубати, то я в цей момент починаю видихати. Видих має йти довгий і такий послідовний. І в цей момент, коли він так послідовно, помаленьку видихаємо, бо якщо швидко видихнути, нас, наше тіло, діафрагма теж, як то кажуть, іде в тонус. А тут треба все, не тільки тіло, а й діафрагму розслабити. Це екстремальні трюки. Екстремальні трюки, які, ну, я розумію, що може дещось не спрацювати, не скластися так, як хотілося б, і може бути травма. Ми з тобою розмовляли попередньо, ти сказав, що от скільки ти часу займаєшся козацькими єдиноборствами, в тебе була лише один раз травма, і то на шоу «Україна має таланти». Має таланти. Так? Як то сталося? Розкажи, будь ласка, про те шоу, про той виступ. Це був далекий 2008 рік. Хтось там почув про мою роботу. А ні, брешу, не почув. А я їхав з дітками своїми, з учнями, їхали з відпочинку з моря і в цьому. В поїзді, в тамбурі була просто наклеєна реклама. Хто хоче, там дзвонить, телефонить. Я думаю, ну ми ж вміємо щось, я там особисто я там вмію щось, думаю, треба подзвонити, записатися на кастинг. Я ось подзвонив, пройшов, як то кажуть, співбесіду, заповнив анкету і мене запросили на кастинг до Києва. Ось. Я їду, беру з собою одного учня, якби, бо самому дуже тяжко там виступати, має хтось асистувати. Беру з собою одного учня, ну це ж ми їдемо. Авто не було, їдемо там маршруткою, десь в Києві треба переночувати чи щось там зробити. Мені була сумка на колесах, спеціально купив для того, щоб там їхати на море, все таке, ну, щоб цікаво. Не повірте, в ту сумку я ложу три цегли, цвяхи пакую, дошку з цвяхами, ще якісь там елементи. Щоб здивувати журі. Ну, звичайно, якби ж треба показати, як то кажуть, силу і міць козаків-характерників. Ось. І, відповідно, скло я побив, але дав його, ну, скло мав вести з собою мій учень-асистент. Ось. Я дав йому те скло додому, кажу, так, дивися, Романе, візьми це скло, промиєш, бо коли б'єш скло, дуже багато пороху залишається скельного. І його треба просто промити, воно хай стіче, висохне, бо скло має бути сухим. Потім вранці його скинеш все і на маршрутку вийдеш, типу ми вже поїдемо. Він його помив, а може і не він, а мама помила, скинула в пакет, зав'язала. І отак мокре воно їхало до Києва. Я нічого не побачив, ми ще в Києві там пройшли касі, на другий день вже виступаємо. Ну, касінг це був теж якби спілкування з журі. Те скло собі лежить, ми собі ходимо, теж якби переживаємо за ті всі процеси, як воно пройде. І перед виступом вже готуємося за кулісами, я розвертаю скло, а воно мокре. І вже було пізно? Та було пізно щось робити, ми вже виступаємо. Куди ж, а скло треба, бо я на склі... тоді я на склі якраз танцював, я показував танці на склі. Чим небезпечне мокре скло? Чим небезпечним? Тим, що воно мокре і воно приліпає до ніг. Ми ж босими ногами ходимо, шкіра має здатність притягувати, як то кажуть, мокрі предмети. Ось, і тим не менше, коли ходиш там все, ось, і я легенько проходив, якби настроївся. А в кінці мені треба було кілька разів стрибнути по тому склі. І от я стрибаю,
скло приліпає ось так до підошви. Да, до підошви. І останній елемент такий раз, і на вихід такий падаю, ну, хрусь, чую. Скло просто зайшло між кістками в стопу. Здається, внутрішня частина стопи правої ноги. Я його легенько причавив, щоб воно не вискочило. Біль, звичайно, була, але... Продовжив виступ? Це вже було закінчення. Закінчення. Раз, два, три, ми там зробили уклін, все, журі сказали, що ми проходимо, все, ми вас чекаємо у Львові. Так і так, я пішов за куліси, заходжу, а Роман почув, розумієте, коли стоїш збоку, було чути, як плоть, таке враження, як якусь резину хтось реже, так, хрум, воно увійшло. І це Роман, і стояв бідолаха такий, розумію, що це його вина. Я йому кажу, ну, Романе, дякую. Я заходжу, достаю так, ну, десь півтора сантиметровий шматок скла з ноги, і одразу пішла кров. Я, звичайно, якоюсь там бумагою притопив, надіваю шкарпетку, кросівок, ну, вже зняв шаровари, вже переділися, кросівок одягнув, де йдемо, бо ж нічого не було з собою, ніяких підручних засобів, там, первинної медичної допомоги. І я йду і чую в кросівку, і, ну, чвак-чвак-чвак-чвак. Але нічого страшного. Головне було, як ну, це теж кажу, був урок, так? Так, тобто, звичайно, очевидно, це треба... Це був урок, ну... слава Богу, на мені, я його зрозумів, що дійсно... Я то знав всі ці елементи, як правильно треба скло готувати, щоб воно було сухе. Але, ну, знаєте, за браком часу сталася така ситуація. І я не обвинувачував свого учня. Ну, сталося так, ну, що зробити? Ну, сталося так, сталося. В етері радіопроект «Унікальна людина», наш гість Петро Велінець. Він не змирився з приреченістю, яку йому пророкували лікарі, відтак зробив себе сам. Петре, яким дивом, яким чином ти опинився в Чикаго? Ти, який пережив стільки, який зробив сам себе, ну це чудово, але як? Наскільки я знаю, тебе запросили з української діаспори в Чикаго і в інші, очевидно, міста Америки, і не просто запросили приїхати туди відпочити, а приїхати потренувати їхніх дітей. Це так було чи ні? Так, звичайно. Цього року конкретно їхав. Ти вже... так відповідаєш, так, звичайно. Це так, ніби зібралися і загороди десь поїхали. Ну, для мене це виглядає так, бо якби кожного року я вже от працюю на роботі в університеті, в кінці року отримую свої відпускні, і за ці відпускні я купую собі квиток. Куди? В Сполучені Штати Америки. Угу. Ну, квиток коштує там від 800 до 1200 доларів, наприклад. І от в районі там 20 тисяч гривень, ну, відпускні трошки менше, але тим не менше отримаєш велику суму і за ці кошти якби купуєш собі квиток. Чому я їжджу в Америку? Чому мені це цікаво? Бо якби там особо не розженився на самих же ж тренуваннях. Ось. А мені дуже цікаво їздити в Америку. Я постійно їжджу туди і набираюся того досвіду. Етикету спілкування, наприклад, спілкування англійською мовою. Я ніколи не вчив англійську мову, я в школі, в інституті вчив французьку. Але англійську вивчив фактично, будучи їздити, ну, їздивши в Америку. Ось. І тим не менше тренування. І мені дуже подобається, як вони проводять фестивалі. Ну, ви розумієте, що ну, в Україні жоден фестиваль не порівняється з тим, як святкує Америка. Я не скажу, що... чи бідніше, чи там якось неправильно. Ми святкуємо його по-своєму, але так, як святкує, наприклад, в Америці, чи там в Канаді, День Незалежності України, який їх проходить кожної неділі в кожних церквах, чи в кожних там околицях, де наша є діаспора, то ну, просто приємно дивитися, розумієте? Приємно дивитися, як розвивається наша держава, що перекривається центральна вулиця міста, наприклад, от як в Чикаго зараз робиться, і в Торонто так само було, перекривається центральна вулиця міста. І, звичайно ж, приходять підприємці, кожен хоче гандлювати чимось своїм, наприклад, українці свою кухню виставляють, приходять мексикани свою кухню виставляють, китайці приїжджають свою кухню виставляють, бо Америка відкрита для всіх. Але, добре, є, Петре, але це... є одне «но», це мене дуже дивує завжди. Всі ці люди, які приходять на фестиваль, вони мають вдягнені в національний одяг нашої діаспори. Ці всі китайці, мексиканці стоять, вони темнокожі, там, червонокожі, жовтокожі. І вони стоять в українських вишиванках, в шароварах. Якщо в їх це шапки, приємно, правда, настільки якщо приємно в їх шапки бути сомбреро, в чужій країні. Якщо в їх шапки сомбреро, то ось тут на лобі в нього кокарда тризуб. Так. У мене є там теж в інтернеті є багато фотографій, я ж зробив. Ось. І от якби подивишся проведення цих фестивалів, якби я поступово це привожу в Україну. Але от давай, бо час впливає швидко, конкретніше. Яким чином батьки, це ж далеко, це ж аж... на іншому кінці світу, і вони тобі довірили своїх дітей. Тобто вони тебе знали,
Ви зналися, вони знали твої можливості, чи як? Ну, бо ж сказати, гей, ну, приїдь сюди от через весь світ і потренуй наших дітей. Ну, це виглядає фантастично. Ну, ви знаєте, що зараз інтернет, я то кажу, забити багато якими, то кажуть, фотографіями, відеороликами. І передаю якраз то, що, ну, завжди мною цікавляться ці різні шоу-програми, там «Україна має таланти», «Паралельний світ», там, ваша програма, ось «Жива книга людини, сенсація» була. Ми ж постійно показували тоді своїми хлопцями свої друки, ось, і елементи, і майстерність. Тому, скажімо так, ну, частина тих людей, наприклад, бували тут в Україні, приїжджали до мене в гості. І якщо я був там, то, можливо, я чимось був таким собі, знаєте, сором'язливим, не показував, не розказував всього того, що я вмію, чи там був, де бачив. А коли вони приїжджають до мене, заходять в мій спортзал, і в мене в спортзалі, от, ну, знаєте, всі свої здобутки якби залишаєш там для дітей. Ось, є фотографії з нашими українськими чемпіонами, там, Ломаченком, Зусиком. Я в 11-12 році з ними співпрацював там по проєкту, що їх був по українські атамани, пам'ятаєте, був збору. Ось, і коли батьки бачать, що я там був з цими спортсменами, і дивляться, що в мене спортивний клуб, що я треную якийсь там спорт, їм не важливо, що я треную, і вони кажуть, ти мусиш попрацювати з моїм малим, ти мусиш працювати. І ось так, якби вже цього року конкретно мене друзі чекали, щоб я приїхав в Чикаго. Вони домовилися за приміщення, і якби я фактично півтора місяця працював з цими дітками. І, ну, мені було приємно, коли я почав працювати, діти там за годину часу, от простий такий фізичний елемент, діти за годину часу ледве 50 разів відтискалися. Через місяць тренувань, за годину 15, бо ми трошки збільшили час тренувань, за годину 15 вони віджималися по 250 разів. Ого! Ну, це от за цей час там 30. Батьки там, були щасливі, правда? Та батьки були на сьомому небі від щастя. Я кажу, приїжджаєш в Америку, а така, де ви живете, що ви їсте? Чи там от можуть в аеропорту спитати в службі депортації? Кажу, та я кажу, якби це не заробляє гроші, але мене люди зустрічають, я живу там в людей, вони мене кормлять, їздимо по фестивалях. Якби, ну, в Америці нема проблем якби з цим. Я взагалі дивуюся, навіть якщо в той самій службі депортації питають, що ви будете їсти. Америка, якби, країна відкрита для всіх, і там нема проблем з їжею. Петре, ми от зараз показуємо фото, де ти от сидиш, бачиш, така дошка з височенними цвяхами, вони дуже гострі, ці цвяхи. Та як? Як от переконати дитину? Дитина лягає оголеною спиною на ці цвяхи. Що ти робиш? Як ти пояснюєш? Як ти знаходиш підхід? Як ти пояснюєш батькам, що це безпечно, що в цьому нема нічого такого страшного, а можливо навіть є якийсь терапевтичний ефект? Ну, тут є все. Звичайно, що терапія, перш за все, починається все поступово. Будь-які елементи, які гартують тіло, вони починаються з найменшого. Ну, у нас це називається енергетичний місток або каталептичний місток. Коли даємо віру в дітей, що вони можуть набагато більше, ніж вони можуть подумати про те, і ми, відповідно, в цьому напрямку я ставлю три стільчика, дитинка лягає на ці три стільчика, потім середній стільчик я забираю. Ну, ви розумієте, що певна маса, більша маса тіла його залишається в повітрі, і він висить. А потім на нього ще хтось може зверху сісти посередині. Діти розуміють, що якби їм це цікаво, вони розуміють це. Після цього елемент йде, наприклад, ходіння босими ногами по склі. Ну, перш за все, я мушу зробити це перший, а потім вже за мною діти йдуть. Якщо є певний процес, я бачу, що діти не готові до цього, я провожу кілька учнів, ну, от таких, хто мені вірить, я з ними окремо провожу це, а потім в спортзалі перед всіма. І ці діти перші йдуть, а інші знають, що вони такі от передові, вони, як то кажуть, є лідерами в групі, і вони ж йдуть за ними зразу. Тобто це стимул своєрідний. Да, є, ну, є певний стимул, тобто використовуються певні психологічні техніки для цього. Ось, і коли вже походили по склі, потім лягають на скло, на них стають. Це так, якби це так їх заворожує. Добре, їх заворожує. А батьки? Я дивлюся, в них видно квадратні очі, коли вони бачать, на які цвяки батьки, має лягти дитина. Батьки квадратні очі вже тоді, коли батьки, діти їм показують відеоролік. Бо я ніколи не говорю батькам, що буде сьогодні такий елемент. Угу. Дехто приходить, ну, дехто приводить дітей. І попереджаю, тільки що мою дитину не ставили на скло. Ми колись порізалися, у нас була гангрена, у нас було то. Кажу, не пускайте страх.
Ця дитина потім перша пасли ходить. Я вже, каже, порізався, був, давайте бігом я піду. Mm-hmm. Ось. Тобто, ну, перші рази діти ходять, я їм і дітям не кажу, що сьогодні буде, наприклад, вони не готуються. Ось, і батьки не знають. Вони ж потім тільки роблять фото, відеоролики. Ось. Так само в мене була така ситуація, що от внук нашого ректора з нашого університету, Міжнародної економіки гуманітарного університету імені академіка Степана Демянчука, і саме ректор Анатолій Степанович Демянчук, і його вже внук, син його сина до мене ходить на тренування. Тоже хлопчик старається, все. І в кінці року, якби ми проводили певні процеси, знову ж така здача свого роду була, і він так само ходив по склі, лягав на скло, на цвяхи. Навіть ще деякі дітки боялися лягати на цвяхи, а цей Толік, він ляг, він так зрозумів, йому було приємно. Я спеціально зняв відео, щоб показати ректору. Ось, ректор був дуже задоволений, і батьки дзвонили, дуже дякували за ці всі процеси, тому що вони розуміють, що дитина зробила наступний крок в своєму житті. Це називається, ти переступив через себе. Це перемога самого себе. Перемога над самою собою. І після такого, я завжди діткам говорю, тепер ви сильніше за тих, хто там живе по вулиці, ходить з сигаретою в зубах або з бутилкою пива стоїть біля ларка. Тому що ви зробили таке, що вони навіть такого навіть не подумають про таке. А ви перемогли самого себе. Петре, маємо поговорити ще про одну тему. Ну, життя таке, що іноді виникають конфлікти, і ті конфлікти потрібно якось розв'язувати, якось потрібно реагувати. Ну, ти кажеш, що не завжди застосовуєш силу. Тобто, якщо вже от загострення досягає апогею, то достатньо одного руху, і ти можеш якби зробити так, що рука у суперника перестає працювати. Чи це дійсно так? Що є якась точка в організмі людини, на яку натиснувши, можна практично без бою перемогти суперника? Ну, звичайно, це прості елементи знання біологічно активних точок організму. Угу. Скажу чесно, що я колись, коли вже от почав займатися козацькими єдиноборствами, в мене була одна проблема тим, що я фактично був, ну, в дитинстві був паралізований, я фактично руками себе тягав, то в мене дуже сильні руки. Угу. От я по армспорту міг виступати, і будучи там, маючи малого тіла, але я міг бороти там дорослих хлопців, ось на руку, як кажуть. І коли я прийшов в одноборство, то в мене був дуже важкий удар. Що з правої, що з лівої. Ага, того ти, тому ти не б'єш, так? Ну, просто так, намагаєшся пальцем торкнутися. Як то кажуть, не те, що пальцем. Я розумію, що ну, просто були такі процеси, що навіть коли ще в дитинстві, там десь на дискотеці, там, мене ще, я пам'ятаю, от, згадую слова однокласника, вже чи то зустріч була, чи то десь ми після школи зустрілися. І він згадує, як я колись ходив на дискотеку. Каже, хтось там ну, починає чіплятися, Петро стоїть, чекає перших три удара, дає всім, як то кажуть, фору, потім одним ударом трохи ложить. Ну, і ви ж знаєте, що коли ти сильно вдариш, то людина травмується, там челюсть, ну, там щелепу можна зламати, вибити її, там ще що-небудь, то я зрозумів, що не можна людей калічити, треба людей лікувати. І це ти в такий спосіб лікуєш? Ну, хоча б приблизно, де ця точка розташована? Ну, наприклад, ні, ну, в організмі є дуже багато точок. Я спочатку ці точки вивчав для того, щоб ну, нейтралізувати людей, так? Ось. І знову ж таки, одного разу, коли нейтралізуючи людей, попав на один процес, де людину трошки чи тебе на той світ не відправив. Але промасажувавши, все, людина стала жива, слава Богу. І потім я зрозумів, що знову ж таки, знову мені Бог стукає і каже, що людей не можна калічити, людей треба лікувати. І я зрозумів своє, як то кажуть, призначення. І ці всі знання біологічно-активних точок я перевів в систему мануальної терапії. Тобто, дав мені Бог людей, які показали певні практики мануальної терапії. Я зрозумів, що таке хіропрактика. Я почав працювати от з таким свого роду реабілітацією. Ось зараз мене от називають як хіропрактор, мануальний терапевт. Тобто, методом нажимання певних точок можна не просто там зробити так, що рука відмовить, наприклад, але навпаки можна запустити певний процес. Мануальна терапія, ти згадав. А мені згадалася історія, не знаю, наскільки вона правдоподібна, наскільки вона достовірна. Ти врятував якогось генерала, і потім той генерал тобі дозволяв їздити на червоне світло. Ну, можливо, не зовсім так, але чи була така історія, чи щось подібне?
Так, була така ситуація. Я не пам'ятаю, чи він був генералом, але він був досить високою посадовою особою. Угу. І я досить випадково через одного свого товариша був, як то кажуть, в компанії таких от високопосадових людей, зв'язаних з органами. І, відповідно, ми тоді знаходилися в цьому, ну, в бані, парилися. І цей чоловік сидить, ну, там вони сиділи, випивали алкоголь, то все. Йому там наливати, він каже, я більше не буду пити, бо мене і так, каже, серце хворе, туди-сюди, каже, і я дивлюсь, ми коли паримося, то він не може довго сидіти, там трошки посидів і виходить. Я вже на нього звернув увагу, не в тим, що він там серед нас був самим таким крутим, угу. Ось там високопосадовцем, і потім, коли він сказав, що у нього хворе серце, і він на йому один рушник, оголене тіло, а я йому сижу і розказую, у вас є защемлення хребта в районі між 17 і 18 верхніми грудними, що дає на нижню частину лівої і правої легені, защемляю вам шлуночки серця. І розказав йому весь діагноз, який в нього написаний в медичній карточці. Тебе що, був рентген-прилад там? Ні, ви знаєте, ні, що... А як? Це все діло, я коли почав займатися саме мануальною терапією і по собі, щоб вивчити свої травми, я, можна сказати, там, в 10-11 років я вже знав анатомію людини чи біологію там, ліпше за викладача в школі. Але я для себе це вивчав. І я зрозумів, що коли хребет в певних там, місцях зажимає, воно впливає на певні органи. Називається тригерність. Тобто є орган, є хребет, а є ще точки. От ті точки, які я перше вивчив, і коли їх масажуєш, ти знімаєш спазм з того органа, ти знімаєш спазм з хребта, і тоді певними фізіотерапевтичними вправами або мануальною терапією ми можемо поставити хребет цей на місце. Добре, я собі уявляю того генерала, скажімо так. Він сидить, бачить незнайому людину, яка йому щось каже, що ти маєш робити те-то і те-то. Ну, все-таки поважна людина, який вже бачив ну, багатьох там і лікарів, і світил. Його реакція? Дійсно, його реакція була дуже здивована, і він такий говорить. Що він хоче? Так? Розказує, каже, ну, до того товариша, з яким я приїхав, бо тот теж його був підопічним, ну, він по-російськи каже, Коля каже, ти де його, каже, взяв? Він розказав всю мою, каже, медичну карточку, який вже півроку, каже, в конче заспі, каже, лікуюсь. А той каже, Олександрович, каже, все нормально, каже, він знає, що він каже. І що поможе? Каже, поможе. А що треба зробити? Кажу, ідемте зі мною. Я вивожу його в другу кімнату, там, де є кушетка. Я положив, трошки понатискав на точки, ну, відпустив той м'яз. Ось, і потім положив його там в певну позу, хруснув, вдарив, витягнув. І в нього відкрилося друге дихання. Він заходить, кричить, дихає. Він мене, каже, вилікував, він мені зробив добре, я можу дихати, він після того сідає, починає пити нормально. Я кажу, да не зловживайте. І він такий раз, два, три, сидимо, і розумієте, дійсно, бо в нього був вже нарощений, це було з часом, він же людина така був у тілі, і в нього внутрішній хрящ був нарощений через оцей такий викривлення хребта, яке дає сколіптичну поставу. Угу. І коли я зробив цей хрящик, він всередині розривається, і людина діафрагма звільнюється, він нормально починає дихати. Це називається, включається друге дихання. Але це насправді те дихання, яке ми маємо дихати постійно. І він був дуже здивований, і він одразу каже, запиши мій номер телефону, нікого не слухай, каже, якщо щось, то каже, знаєш, у тебе є, каже, ну, по всіх дорогах України, в тебе зелене світло, каже, буде. Тобто, коли в тебе виникали якісь конфлікти з автоінспекцією, очевидно, так, він тобі допомагав чи виручав якісь ситуації? Ну, ви знаєте, що, ну, це не етикетно і не культурно, ну, якщо у тебе є проблеми, то відповідай за свої проблеми сам. Якщо так. Були проблеми, то я оплачував штраф, їх було в мене в житті небагато, якщо за все життя я сплатив там 2 чи 3 штрафи, то це було, ну, це було нормально. А я до нього звертався просто, коли був в Києві, дзвонив, запрошував на чашку кави. Тобто він вже мене запрошував, ну, такі відносини. Ну, очевидно, після такої історії людина була дуже вдячна, бо, ну, по-перше, це справжнє диво. Побачити таке, так, відчути на собі, це важко в таке повірити. Хочу згадати ще одну історію, чи одного чоловіка, він живе на Рівненщині, Іван Артюшок. Ну, він робить теж якісь, демонструє екстремальні трюки, то руку занурює у розплавлений свинець, то спицею проколює обидві щоки. А як от ти, мені цікаво було б, щоб ти прокоментував, як можна проколоти спицею обидві щоки собі. Це ж настільки боляче, це ж настільки небезпечно. Чи можливо взагалі таке зробити? Чи це просто, ну, так от? Ну, скажімо так, це просто і елементарно, так само, як діткам проколюють вухо.
Або дорослі люди сам собі проколюють вуха. Ви зараз бачили, як роблять, вставляють такі кільця в вуха, розтягують. Тобто, якщо зробити правильно, то не попадати знову ж таки на ті нервові закінчення, то це буде нормально. Людина, яка робить такі елементи, він розуміє і він входить між нервовими закінченнями, не чіпаючи, тобто якісь там судинки чи якісь там нейрони. Ось. А знову ж таки, є та сама проблема, коли діткам проколюють вухо, і ці дітки все життя страждають там на слабозорість. Це треба точно знати. Та? Треба знати, так, правильно. Тобто це має зробити спеціаліст. Цей пан Іван робить ці елементи, я думаю, він розуміє, що таке, ну, перш знає анатомію людини, він знає біологічно-активні точки і неактивні точки. Тобто він дуже добре знає акупунктуру тіла. І завдяки таким елементам можна робити, ну, знову ж таки, різні речі зі своїм організмом. Петре, на сам кінець нашої програми побавимося ще з афоризмами. Я озвучуватиму, а ти коментуватимеш їх. Добре? Добре. Що розум людини може осягнути і в що він може повірити, те він здатний досягти. Наполеон Хілл, американський письменник. Ти повірив у те, що можеш стати іншим, от тоді, коли було тобі скрутно? Звичайно, звичайно. Я вірю тільки в те, що є здорові люди, і я можу бути так само здоровим, як і всі інші. І саме головне, коли завжди звертаю увагу, від чого людина хворіє? Людина хворіє від своїх думок. Наші люди думають більше про хворобу, ніж про здоров'я. Угу. Тобто все починається з думки. Звичайно. Так. Найскладніше почати діяти. Все інше залежить тільки від наполегливості. Амелія Ерхарт, американська авіаторка. Вона першою перелетіла Атлантичний океан. Ну, я думаю, що цей вислів можна поєднати із простим елементарним висловом вже в нашому сучасному лексиконі, який говориться про те, що бачу ціль, не бачу ніяких перепон, іти тільки вперед. Цікавий афоризм. Вінс Ломбарді озвучує, американський футболіст і тренер. Перемога – це ще не все. Все це постійне бажання перемагати. Ну, тут можна... Здається, людина перемогла, може вже почувати на лаврах слави, але виявляється, це ще не все. Ну, я ж себе переміг в далекому там 90-му році, можна сказати, чи в 95-му. Можна було зупинитися. Ось, зупинися так? І будь собі здоровим. Але завжди тебе себе треба вдосконалювати, і, як кажуть, знову ж таки, немає значення, скільки тобі років, ти все життя мусиш вчитися. І все життя удосконалюватися. Звичайно. У моєму словнику немає слова «неможливо», так сказав Наполеон Бонапарт. А у твоєму, Петре? Ну, перш за все, у моєму словнику немає приставки «не». Угу. Ми завжди йдемо вперед і тільки вперед. Зрозуміло. Час нашої програми майже вичерпався, Петре. Що хотів би ти сказати на сам кінець, хвилина тобі часу? Ну, я хотів би подякувати за зустріч, за запрошення. Перш за все, з вами вже знайомий тривалий час. Так як я нещодавно повернувся зі Сполучених Штатів Америки, для мене це певна є адаптація. І, якби, ти вже трошки... адаптувався до українських реалій. Звичайно, адаптувався. І трошки дякую вам за можливість поділитися певними враженнями з людьми. Вони почують, я думаю, вони певно зрозуміють, що і як. Ось. І що я скажу. Ми працюємо, як то кажуть, ми почали працювати, тому що дуже багато людей дзвонять, за мій спортивний клуб питають, коли можна записувати дітей. Завжди починається навчальний рік, тому всі дітки йдуть по гурткам, по спортивним секціям, тому всіх запрошуємо, всіх будемо раді бачити. Я знаю, що не просто всіх, а ти навіть береш тих діток, які мають серйозні вади зі здоров'ям, навіть з ДЦП, навіть такий діагноз, так? І що? Є зрушення, є позитивні результати під так, час от роботи? Так, звичайно, звичайно. Тому що вже практика показує, коли цих діток ніхто не хоче брати в секції, ось, і дійсно, я таких дітей якби приймаю, вони працюють в групах зі здоровими людьми, і я вважаю, це знову ж таки той самий крок, через який пройшов я. Не треба їх відокремлювати хворих до хворих, там ДЦП до ДЦП, слабозорі до слабозорих, там аутистів до аутистів. Треба, щоб вони приходили в групи до здорових дітей, так як робиться в нашому клубі, і вони розсіювалися в групи здорових. І тоді вони так само будуть здоровими. Тобто це вже психологічна перемога для цієї дитини, те, що він разом із здоровими дітками, так? Це для нього так, такий важливий стимул.
хтось провинився, як то кажуть, всі відтискаються 15 разів, а він через травму там руки чи ДЦП не може правильно відтискатися. Він не може сам правильно відтискатися, але коли група з 20 дітей відтискається через те, що їх покарали, і він відтискається разом з усіма, він не дивиться на себе, він дивиться, що всі відтискаються, і він розуміє, що він так само відпрацьовує разом з усіма. І це якраз гуртує, і це якраз підтримує його життєдіяльність. Дякую, дякую за участь у радіопроєкті. Я впевнений, що твій приклад допоможе комусь повернути віру та надію, а відтак і виробити в собі риси переможця. Пам'ятаймо слова Бонапарта Наполеона, відтепер і Петра Велінця. В моєму словнику немає слова «неможливо». Ви слухали радіопроєкт «Унікальна людина». Сьогодні ми спілкувалися з Петром Велінцем. Він не змирився з приреченістю, яку йому пророкували лікарі. Відтак зробив себе сам. При мікрофоні працював Володимир Ісаєв. Щастя, миру і здоров'я вам, друзі. Зустрінемося наступної неділі.